Тут приймають і вдома, і у школі. Селище Королево на Берегівщині переважно поселяє вимушено переміщених осіб у своєму навчальному закладі номер 1. З самого початку воєнного стану наша школа активно включилася в процес підготовки прийому вимушених переселенців. Практично із початку військової агресії до нас приїхали в загальній кількості десь більше 300 осіб. Сюди відносяться і такі переміщені особи, які пізніше виїжджали за кордон або переселялися в інші місця. Наразі тут проживає 29 осіб, з них 7 діток. Тут облаштували все необхідне – спальні місця у спортзалі та класах, ванну кімнату, надають гуманітарну допомогу. А головне, кажуть люди, смачно годують. Дома не хочеться їхати. Дівчатка, я вам чесно кажу, що я вдома, я пенсіонер, в мене немає 3000 пенсії. Я вдома хуже питаюсь, ніж я тут. Тому що в мене дуже багато уходить грошей на ліки. В мене хронічна глаукома, сахар. А що залишається? Так я говорю, що тут питання, ні за що ми не платимо. Душ безплатно, стиральна машина безплатно, все безплатно. Ніхто з нас і копійки ніде не бере. Дуже хорошо. Їхали тяжело, тому що ми пересікали Дніпр, потім, останавливались для ночівки, ще сюди доїхали дуже вже пізно. Слава Богу, що прийняли, тому що знайомих нету, то вже останавливатися негде. Як вам тут? Очень хорошо, как крыша над головой есть, кормят очень хорошо, дітям хорошо гулять і, условия хороші. Наразі до волонтерства долучився весь педагогічний колектив школи, який і опікується переселенцями. Також чимало гуманітарної допомоги надходить від місцевої влади і волонтерів. Усі небайдужі, допомагають хто чим може, каже директорка школи. Нам допомагають місцева влада, волонтери. І просто мешканці нашого села. Недавно, правда, коли ще поселилися з маленькими зовсім, з такими до року маленькими дітками, у нас не було ванночки. Написали в соцмережі, зразу почали дзвонити, куди нести. Принесли, там уже в нас є більше, і 3 стоять. Хай стоять, може ще знадобляться. Добрих сердець не бракує. Більшість готова відгукнутися і допомогти тим, хто опинився не у своїй домівці.